Артем Брунжуков, політичний експерт. Пане Артеме, вітаю вас. Добрий день. А пане Артеме, як ви пам'ятаєте, оце після, як тільки трошки було звільнення території, то одразу українці всі ж переймалися двома питаннями неймовірно важливими. Це чим бахнути по Кримському мосту, ну потім бахнули. Ну і друге питання, хто розмінував Чонгар. Потім ніби заспокоїлися з цими історіями. І от останній тиждень знову поновилися ці розмови, хто здав південь, можна було не здавати, хто там мінував, не розміновував. Більше того, цей кейс почали називати справою Залужного, прям так вже так і назвали. І чому саме зараз це сплило? Чи воно буде тако от хвильками і підніматися? Ну, ви знаєте, насправді це дуже важливе питання, і важливо, щоб відповіді, да, і якраз от висновки робили не там люди в Фейсбуці, не умовно десь на вулиці в приватних розмовах. Тут має бути розслідування і мають бути наведені факти, да, чи винен хтось в цьому, чи не винен. Да? Тому що сьогодні, там, після того, як вже пройшло понад півтора роки з моменту повномасштабного вторгнення, є багато різних версій. Так от, і очевидно, що вони впливають, да, і на настрої всередині суспільства, і на наше сприйняття в цілому в світі. Тому дуже важливо сьогодні говорити мовою фактів, а не якихось там незрозумілих звинувачень. Да, тому я думаю, насправді дуже важливо, що сьогодні йде розслідування, що до нього долучені, да, і перші особи держави в обличчі головнокомандувача. Я чув, що так само слідчі планують викликати і Зеленського на допити, да, для того, аби вони також надали своє розуміння і знання тих фактів, які є тільки в їхньому розпорядженні. Да, тому сьогодні я б не політизував цю справу. Хтось там, можливо, намагається, да, вкинути оцей ПСО, що є там переслідування Залужного, але видається з того, що сьогодні ми знаємо, що це просто йде якраз набір всіх доказів і фактів по цій справі для того, аби потім дати зрозуміле і внятну відповідь для нашого суспільства. Тому я не думаю, що сьогодні якісь там слідчі займаються полюванням на відьом. Це було б досить неправильно робити в умовах повномасштабного вторгнення. Але водночас і відповіді на питання також мають пролунати. Може, ці відповіді на питання треба було відкласти на час отой, який буде після перемоги, а зараз ці слідчі дії мали би проводитися в повній інформаційній тиші, а без виносу в паблік цих історій і без інтерв'ю певних генералів? Ну, мені здається, насправді, ну, немає от розуміння того, що зараз це не на часі, да? Тому що є в будь-якому разі є слідчі, в яких функціях посадових закладені якраз обов'язки проводити цю справу. Очевидно, да, що пролунало багато різних звинувачень в середині суспільства, да, і журналісти відомі піднімали цю тему. Очевидно, що вона наріжна, що вона актуальна, і сьогодні ми також маємо розуміти, да, що там насправді відбулося, для того, аби всі винні були покарані. Да, тому що ми ж розуміємо, да, якщо будуть наведені факти, що дійсно там відбулося якась диверсія, і після чого не були підірвані мости, то очевидно, що це так працювали російські агенти впливу всередині української влади. І очевидно, що вони мають бути покарані. Да, тому що в рамках ситуації повномасштабного вторгнення, да, то, що росіяни сьогодні намагаються не тільки на полі бою впливати негативно на Україну, то дуже важливо розуміти, хто все ж таки міг би бути потенційним зрадником, чи був він взагалі. Да, тому що на це впливає якраз сьогодні можливість України бути ефективною, да, от в обороні в усіх державних сферах. Да, не тільки на лінії фронту, а й в тилу. І ще одна розмова, яка час від часу виринає, хоча, здається, вже і навіть президент в ній поставив крапку. Це питання виборів. От раз на тиждень хтось вилазить і каже, чи потрібно Україні проводити вибори під час повномасштабної війни. Що каже Конституція? І ніби вже всі крапки розставлені. От на що тоді за цю тему хапаються? Ну, тому що є зацікавлені люди в тому, аби проводити або не проводити вибори. Да? Ми ж маємо розуміти, що ціль там будь-якої влади і будь-якої опозиції – це боротьба за неї. Да? І сьогодні якраз багато хто говорить, що, ну, є дві точки зору. Да? Перше, що дійсно небезпечно проводити вибори в умовах повномасштабної війни. Да? Велика кількість людей виїхала, частина території окупована, і можна шукати різні аргументи. Але водночас є питання, да, і сприйняття України на Заході як демократичної держави. Я мав особисту розмову з одним з європейських дипломатів, який мене переконав в тому, що начебто Україна має проводити вибори.
добре. На що я попросив його навести хоча б один приклад в світовій історії, коли держава в умовах повномасштабного вторгнення робила плебісцити. Да? І після цього градус нашої дискусії він пішов трошки в іншу сторону. Тому насправді я дійсно вважаю, що наразі проводити вибори небезпечно для держави. Да, ми маємо спочатку закінчити всі справи з війною, звільнити наші території, вигнати росіян. А після цього, коли у всіх актуальних гравців сьогодні в політичному, суспільному житті нашої країни буде можливість балотуватися, після цього ми маємо цим і займатися. Да, це головне. Але в будь-якому разі ніхто не знає, скільки війна буде йти. Да, можливо, це затягнеться там не на один, не два роки. Тоді буде поставати питання легітимності влади і приходу так само до цієї влади, умовно, військових, які вже звільнились з лав Збройних сил, тих самих волонтерів, да? Тому що є в будь-якому разі у суспільства запит на те, щоб у владі були люди, які сьогодні ціною власного життя, власного здоров'я наше майбутнє оберігають, да, і б'ють росіян. Тому насправді тут дискусій може бути багато, але от щодо політизації цього питання, яке ми сьогодні бачимо, да, в медіа, то я думаю, що скоріш за все тут йде питання щодо того, подивитися, чи готове суспільство, чи не готово, причому з різних боків, да, і зі сторони влади, і зі сторони наших західних партнерів. Я думаю, що і опозиція також приглядається до можливості провести вибори. Тому насправді, да, сьогодні ми маємо думати так більш стратегічно, більш державно, да, не покладаючись на чиїсь там політичні амбіції. А стосовно запиту суспільства на оновлення, кадрові ротації в Міністерстві оборони хіба не допомогли цьому? Я думаю, що це частина, да, профільної роботи, да, якою точково виконують умовно, да, зміни в уряді. Ми бачили багато скандалів, пов'язаних з Міністерством оборони. Да, і ці куртки, і яйця по 17. Очевидно, що кредит довіри от до тієї команди, яка працювала, він вичерпався. Як там зі сторони суспільства, так само, я думаю, що і сторони західних партнерів, тому оновлювати було треба. Але чи змінить це там систему загалом, чи це створить додаткові можливості побудови цієї системи стримувань та противаг, насправді таке риторичне питання. Да? Тому, коли ми говоримо про системне оновлення влади, це не про зміну одного чи двох міністрів. Да? Ми говоримо там про прихід інших партій до влади, ми говоримо там про балансування між різними політичними силами, які формують кабінет міністрів. Да, тому це не набагато більш комплексне питання, коли ми говоримо про оновлення влади, ніж там фасадні точкові заміни і ротації, які час від часу проводить Зеленський. Дякую дуже, Артема, за цю розмову. Артем Брунжуков був з нами, політичний експерт.